Отже, ви прийшли на заняття з науки про земну систему, і сподіваюся, це означає, що ви хоча б трохи замислювалися над тим, що таке наука про систему. Але раптом ви не маєте ані найменшого уявлення про те, на що ви підписалися, то це наука про земну систему. Підхід, який ми зараз досить успішно використовуємо, полягає в тому, що ми не можемо розглядати лише атмосферу окремо, тому що такі речі, як біосфера, гідросфера або геосфера, впливають на атмосферу. І так само ми не можемо розглядати будь-яку з цих чотирьох різних сфер, які ми звемо незалежними, тому що всі вони взаємодіють одна з одною. І особливо, якщо ми збираємося почати вирішувати деякі з дійсно важливих проблем, що постануть перед світом у наступні 100 років, нам дійсно потрібно замислитися над тим, як все це відбувається, як все взаємодіє. Отже, у нас є біосфера, тобто все, що є живим. У нас є атмосфера, тобто всі гази і частинки, які формують наше повітря. У нас є літосфера, що фактично є твердою частиною землі. Це гірські породи, частина ґрунтів. А ще у нас є гідросфера, яку можна розбити на безліч різних складових. Океани, прісна вода, великі льодовикові пласти – все, що складається з H2O, потрапляє до гідросфери. З одним винятком – водяна пара, яка є газом, що входить до складу атмосфери. Тобто маємо дещо курйозну ситуацію. І досі люди сперечаються про те, чи варто виділяти п'яту сферу – антропосферу, яка, по суті, є нами самими. Так само, як антропологія вивчає людей. Наразі у нас є величезний вплив на Землю. Тож, незалежно від того, чи маємо ми стати частиною біосфери, чи маємо стати нашою власною сферою, нам дійсно варто замислитися над тим, який вплив ми здійснюємо на Землю. Добре, то про що буде йти мова в цій чверті? У нас буде невеличкий екскурс по різних сферах, що робить даний курс одним із найскладніших серед загальноосвітніх курсів ESS. Та, на мою думку, найкраще те, що це дає вам чудовий огляд того, наскільки взаємопов'язана вся Земля, і ви починаєте бачити речі зовсім по-іншому. Отож, першу частину чверті ми проведемо, говорячи про формування Землі і геосфери зокрема. Говоритимемо про різні гірські породи, а також про такі цікавинки, як землетруси, вулкани і тому подібні речі. Далі ми продовжимо про атмосферу і дізнаємося, чому в Південній Каліфорнії завжди така гарна, чарівна сонячна погода. І що контролює такі речі, як розташування пустель, чому у нас бувають бурі і які закономірності ми спостерігаємо. Потім ми перейдемо до гідросфери. Говоритимемо про циркуляцію океану, про хімічний склад океану. Обидва ці питання постають, коли ми говоримо про клімат і потенційні зміни в найближчі 100 років або й довше. Не забудемо і про льодовиковий покрив, морський лід і всілякі інші подібні цікавинки. Торкнемося біосфери, але не так багато, як на курсах Біо-93-94, а зосередимося на ролі біосфери і на тому, як вона взаємодіє з усіма цими різними сферами. Очевидно, що біосфера дуже важлива для таких речей, як структура атмосфери. Вона також є дуже вагомою складовою у вивітрюванні, в розщепленні геосфери на частини. Наприкінці ми присвятимо трохи часу, пару тижнів, щоб поговорити про наш вплив на всі ці різні аспекти земної системи. Зокрема, ми проведемо тиждень, обговорюючи клімат, як він змінюється, чому він змінюється, і насамперед, що ми знаємо про те, що відбувалося протягом останніх 1500 років. І що наші найкращі наукові прогнози говорять нам про те, що може статися у майбутньому. Між курсами і у вільний час я також проводжу невеликі дослідження. І мій особливий вид досліджень полягає у спробі реконструювати кліматичні записи минулого. І чому я витрачаю на це свій час? Тому що якщо ми прагнемо зрозуміти, як клімат може змінитися в майбутньому, або якщо ми хочемо зрозуміти, що клімат робить зараз, нам потрібно більше знати про те, як він може змінюватися, чому він може змінюватися, а також про те, що таке природна мінливість. Звідки ми знаємо, що те, що відбувається сьогодні, це ми порівняно з природною системою, яка просто коливається. Для цього ми використовуємо такі речі, як корали, сталагміти з печер, глибоководні відкладення тощо. Це те, що я зазвичай роблю. Цікаво дізнатися, що ви знаєте. Отже, айклікери до готовності. Як ви гадаєте, який вік Землі? Можете звертатись до сусідів, якщо є потреба порадитись.
Так, ще 5 секунд. Добре, подивимося, що вважають студенти. Ого! Досить непогано. А це навіть правильна відповідь. Що ще краще? Гаразд, у нас дуже багато спільного в цьому питанні, і це добре. Кожен мав би вивчати подібні речі в школі, і це обнадіює. Гаразд. Тепер питання стають трохи складнішими. Отож, ми спостерігаємо пори року, не стільки в Південній Каліфорнії, скільки в усьому світі. Тому що... А. Сонце наближається до сонця. Ой. Земля наближається до сонця влітку і віддаляється взимку. Або Б. Земля обертається навколо сонця і її вісь нахилена. Або В. Ви просто не знаєте. Пам'ятайте, що ви отримуєте бали за будь-яку відповідь, тому не вагайтеся, якщо ви дійсно не зовсім впевнені. Гаразд, ще 5 секунд. Але якщо ви не встигли... Добре. Отже, Б, ви, друзі, такі молодці. Так, Б, правильна відповідь, тому що земна вісь нахилена. Отже, це не тому, що ми наближаємося чи віддаляємося від сонця. Це нахил спричиняє пори року. Це хороший знак. Гаразд. Небо блакитне, оскільки воно віддзеркалює колір моря. Молекули повітря розсіюють блакитні хвилі світла, або ж газоподібний азот має злегка блакитний колір. Добре. Ще кілька секунд. Ви, до речі, напевно помітили, що формулювання питань моє, так? Втім, так, ви маєте рацію, що це не має нічого спільного з кольором моря. Добре. Справді, молекули повітря в атмосфері розсіюють переважно блакитні хвилі світла, і ми ще поговоримо про це, коли повернемося до розгляду атмосфери. Тож наразі ви добре справляєтесь, це круто. Отож, основна частина кисню в атмосфері утворюється внаслідок спалювання викопного палива наземної біосфери, тобто всієї біосфери на суші, морської біосфери чи біологічних організмів в океанах. Давайте подивимось. Що ж, мені вдалося підловити вас уперше. Ось ті хибні уявлення, які люди часто мають, коли приходять на науку про земну систему. Перші три були досить непогані, але я вас підловила. Отже, наземна біосфера важлива, але насправді саме морська біосфера, всі ці крихітні водорості, що живуть в океані, або одноклітинні організми в океані, продукують понад 50% кисню в нашій атмосфері. Зрозуміло? Ми завжди забуваємо про це, бо думаємо про велетенські дерева, але насправді біосфера океану набагато важливіша для кисню в атмосфері. Добре. А як щодо цього? Озонова діра має відношення до глобального потепління. Окей. Ага, я знову вас підловила.
Отже, озонова діра утворилася через те, що ми використовували фреони як теплоносії в холодильниках та аерозольних балончиках. Але насправді це не має нічого спільного з надлишком тепла, яке ми сьогодні накопичуємо біля поверхні Землі. В основному через метан і вуглекислий газ. Зрозуміло? Дві абсолютно окремі проблеми, а озонова діра – це те, в чому Університет Каліфорнії в Ірвайні відіграв дуже важливу роль. Ви, певно, це чули, якщо бували на екскурсіях по коледжу. Та хімічний факультет разом із професорами відіграли дуже важливу роль у визначенні того, як фреони можуть руйнувати озоновий шар. Але ми це виправили, уклали міжнародні угоди, обмежили використання фреонів, і озонова діра почне відновлюватися і, вірогідно, повернеться до нормального стану десь у 2070-2075 роках. Але глобальне потепління і зміна клімату – це щось зовсім інше, і ми досі не знайшли способів вирішення цієї проблеми. Тож, ще одне питання, і останнє. Основними причинами підвищення рівня моря за останні близько 100 років є танення льодовиків і льодовикових покривів, підвищення температури води в океані або збільшення кількості опадів на суші. Як ви вважаєте? Добре. Що ж, погляньмо, як ми впоралися з останнім питанням. Я знову вас підловила. Тож тепер маємо рівно по три, на жаль, без тайбрейка. Та головною причиною, чому ми нині стурбовані рівнем моря, є так зване теплове розширення, яке полягає в тому, що при нагріванні вода трохи розширюється. І якщо підігріти 4 кілометри товщі води в океані, то ми побачимо значне збільшення висоти рівня світового океану. Так, безумовно, льодовики і крижані покриви тануть і сприяють підвищенню рівня моря, але вони не є основною причиною того, що ми спостерігаємо зараз. Зрозуміло? Тому я хотіла показати вам це, позаяк це один з аспектів науки про земну систему. Ми живемо у світі, ми пізнаємо його, і це чудово, адже це означає, що ви можете пов'язати те, що дізнаєтесь на лекціях, з тим, з чим стикаєтесь кожного дня. Але є речі, які, як вам здається, ви знаєте, але це може бути не зовсім так, розумієте? Сподіваюся, я зможу прояснити деякі з них впродовж чверті. Гаразд, чудово. Нагадаю, що це науковий предмет, але ми зосередимося на загальних питаннях. І я подумала, що перед тим, як ми почнемо говорити про загальну картину, нам потрібно розглянути науковий метод. Чимало слів, які ми використовуємо для опису таких речей, як теорія, в англійській мові мають різні значення. Ось наш науковий метод. Ми робимо спостереження, досліджуємо щось, проводимо експерименти і отримуємо результати. Із них ми формуємо гіпотезу. Ах, тепер не можу це вимовити. Гіпотезу, яка пояснює наші спостереження чи дослідження. І ми повинні перевірити цю гіпотезу. Гіпотеза – це те, що потрібно перевіряти. Це частина наукового методу, зрозуміло? І якщо ця гіпотеза вірна, якщо тест, який ми проводимо, підтверджує гіпотезу – прекрасно. Ми звертаємо увагу на те, що всі інші фахівці проводять окремі експерименти, перевіряють і підтверджують наші результати, проводять свої власні незалежні тести. І якщо вони продовжують підтримувати цю гіпотезу, тоді ми можемо рухатися далі, і це може стати теорією. Однак ви не можете просто вигадати її. Якщо ви перевіряєте свою гіпотезу і не отримуєте відповідь, яка вам подобається, тоді ви повинні відкинути цю гіпотезу і висунути іншу, зрозуміло? І в цьому полягає суть наукового методу. Ви повинні застосовувати свою гіпотезу для пояснення спостережень, які ви бачите. Отже, коли ми говоримо, що щось є теорією, якщо ми використовуємо це в звичайній розмові, ми маємо на увазі, що ми думаємо. Що це може бути саме те, що наукова теорія – це те, в чому ми маємо достатній рівень впевненості. Адже вона пройшла низку тестів. Тобто теорія – це наукова ідея, яка пройшла численні випробування і не провалилася жодного разу. Якщо ви прагнете розвинути теорію до чогось ще кращого, ця теорія може стати законом або принципом. Тобто теорія, яка була дійсно переконливо продемонстрована і не знайдено жодних винятків,
Зрозуміло? Тобто теорія, яка була дійсно переконливо продемонстрована, і не знайдено жодних винятків. Зрозуміло? З деякими з них ви, мабуть, знайомі ще зі школи, але я хотіла б поставити коротке запитання. Що з наведеного нижче є законом, а не теорією? На вашу думку, в чому з цього ми більш впевнені? Добре, що ж, маємо 200 відповідей. Подивимось. Так, вірно. Тож сьогодні ви таки перемогли. Гаразд. Отже, гравітація. Безперечно. Ми не знайшли жодних винятків з цієї теорії. І так, це дійсно стало законом гравітації. Тоді як теорія Великого Вибуху все ще залишається теорією, еволюція все ще залишається теорією. Вона пройшла через низку гіпотез. Це найкраще, що ми зараз маємо, але з різних причин, таких як часові масштаби, вона ще недостатньо чітка, щоб її можна було назвати законом. Це не тому, що нам здається, що вона не відповідає дійсності. Просто її, мабуть, дуже важко перевірити і бути настільки впевненими в ній. Добре, я хотіла навести вам невеликий приклад. Він стосується сьогоднішніх новин. Отже, наше спостереження, до якого ми повернемося на останньому тижні наших занять, полягає в тому, що середня температура Землі за останні сторіччя ставала все вищою. Таким чином, чорною кривою на цьому нижньому графіку показані спостереження за зміною температури. І це температурна аномалія, тобто різниця від середнього значення. Ви можете помітити, що особливо з 1960 року ми спостерігаємо підвищення глобальної температури. А як щодо нашої гіпотези? Можна сказати, що наша гіпотеза полягає в тому, що природні зміни відповідальні за цю зміну глобальної температури. Отже, природні явища, які позначаються на температурі Землі, можуть впливати на її мінливість. Ми називаємо це впливати, як от виверження вулканів, які викидають в атмосферу багато попелу, що блокує вхідну радіацію. Зрозуміло? І це нормально, але якщо ми запустимо наші кліматичні моделі тільки з цими факторами, ви можете побачити всі ці сині криві, це те, що ми отримаємо. І ви можете побачити, що це виконує розумну роботу, можливо, до 1970-х-1980-х років. Але після цього моделі спостережень дійсно розходяться, тому гіпотеза про те, що ми здатні пояснити всі ці зміни температури, використовуючи лише природну мінливість, не відповідає дійсності. Ми повинні відкинути нашу гіпотезу і висунути іншу. І не дивно, що наша нова гіпотеза полягає в тому, що нам потрібні як антропогенні, тобто створені людиною фактори впливу, так і природні чинники. Тож ми повинні брати до уваги такі речі, як збільшення вмісту вуглекислого газу в атмосфері, збільшення вмісту метану в атмосфері, зміни у землекористуванні, тобто будівництво споруд чи вирубка лісів тощо. І ви можете бачити, що на верхньому графіку у нас знову присутня чорна крива, яка показує зміну температури, а жовті криві показують наші моделі, що включають як природну мінливість, так і зміни, спричинені людиною. І це видно вже сьогодні. Поки що наша гіпотеза залишається вірною. Що ми здатні пояснити ті зміни температури, які ми спостерігали за останні 30 років, як природними, так і антропогенними причинами. Розумієте? І поки що це найкраща гіпотеза, яка у нас є. Але ми постійно збираємо нову інформацію, тому що це проблема, котра еволюціонує. Це те, що відбувається зараз. Тож, збираючи нову інформацію, ми продовжуємо перевіряти цю гіпотезу. І коли ми підтверджуємо або спростовуємо її, ми адаптуємось. Це і є науковий метод. І тому, коли люди говорять, є 100% впевненість і є щось, це зовсім не так. Добре, візьмімо щось, в чому ми досить впевнені. Як ви вважаєте, наскільки ми впевнені у тому, що куріння викликає рак у відсотковому відношенні? Хто хоче проявити хоробрість і назвати цифру? Це досить велике значення, так? Не 100%, бо ми ніколи не зможемо бути певними на 100%. Трохи менше. Що скажете? Вище, ніж 80. Здається, я почула, що 95%. Тож ми на 95% переконані чи впевнені, що куріння викликає рак.
І це, напевно, досить непоганий результат, адже ми – складні організми. Наша система нелегко піддається вивченню та аналізу, і це, мабуть, найкраще, що ми коли-небудь зможемо з цим зробити. Це не означає, що ми не впевнені в цьому. Це просто означає, що завжди існує певний рівень невизначеності. І саме в цьому вчені, на мою думку, дещо відрізняються від широкої громадськості, коли ми говоримо про невизначеність. Особливо, якщо йдеться про речі на кшталт 95% впевненості. Люди не обов'язково розуміють, про що ми говоримо. Чому це важливо? Тому що сьогодні хвилюючий день для вчених-кліматологів. А отже, і для вас, тому що ви є почесними гостями цієї чверті. Сьогодні було оголошено, що ми на 95% впевнені в тому, що людина спричинила потепління, яке ми спостерігаємо протягом останніх 30-40 років. І знову ж таки, якщо ви замислитесь над тим, наскільки складною є кліматична система, це досить приголомшливо, що ми можемо бути настільки впевненими в цьому. Але знову ж таки, це, мабуть, найкраще, що ми можемо отримати. І ми можемо спостерігати невеликі поступові зміни, проте ми дуже-дуже впевнені в них. Ось що було оприлюднено сьогодні рано вранці зі Швеції. Це міжурядова група експертів зі зміни клімату, яка кожні 6 чи 7 років випускає звіт з найсвіжішою інформацією. І це фізичні наукові матеріали, які мені подобаються. Вони публікують резюме, яке складається всього з 36 сторінок. Так що будь-хто може осилити його. А також розміщують на веб-сайтах. І протягом наступного року будуть опубліковані більші частини цього звіту. І це досить важливі матеріали. Це доволі захоплююче, повірте мені. І ми стаємо ще більш впевненими в цьому. Отже, в понеділок ми поговоримо про системи і зворотні зв'язки, а також про землю-сніжку. Що ж, спасибі! Сподобалась лекція? Не забудьте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Окрема подяка всім, хто підтримує наш проєкт фінансово. У тому числі завдяки вашій підтримці у нас є змога перекладати та озвучувати такі відео. Реквізити для фінансової підтримки є в описі.